міському палаці творчості учнів відбувся всеукраїнський конкурс «Зурепад». В вокально-хореографічному заході брали участь таланти віком від 5 до 25 років. Вже четвертий рік поспіль конкурс «Зурепад» збирає дітей та юнаків з усіх регіонів України. Для талановитої молоді це чудова нагода показати свої хореографічні або вокальні здібності перед компетентним журі. Сегодня у нас это Первомайск, Херсон, Одесса, Киев и другие города. То есть детки талантливые, с малообеспеченных тоже семей, воинов АТО. Демонстрируют хореографию. У нас и классический танец, и спортивный танец, и современный, и эстрадный. А также вокалисты разных жанров, разных направлений. На цьогорічному «Зурепаді» зареєструвалося майже 350 учасників. Є різні номінації, наприклад, хореографія, і також ті, хто сольне пєння, да, і також є оригінальний жанр. Спочатку всі виступають, журі виставляють оцінки, потім йдуть совіщання, потім йдуть награждення, ну, іменно тих, хто побідів. Кожен учасник або художній колектив підготував свій унікальний номер. Спектр представлених хореографічних номерів охопив і румбу. Готовились довго, около года. Тяжелый, ну, довольно тяжелый. Это латиноамериканский такой танец больше. Також не забули про самбу. Це номер, в якому буде розказуватися, танцювати будемо ми про конфетки. Ну і куди ж без запального рок-н-ролу? Організатори розробили стільки різноманітних заохочень, що без нагороди не залишився жоден учасник талант-конкурсу. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.